Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головні теми випуску. Воду з фонтанів на Соборній площі перевірили на наявність шкідливих мікроорганізмів. Миколаївця Максима Чернушенка визнали винним у скоєнні смертельної аварії. Миколаївські правоохоронці виявили та затримали двох хакерів. Члени громадської організації «Дорожній контроль» взяли пробу води з фонтанів, що на Соборній площі, аби перевірити наявність у ній небезпечних мікроорганізмів. Що показали результати та яка мета представників організації – далі у матеріалі Світлани Кльосової. Ганна Шортак живе у Матвіївці. Приїхала з синами на Соборну площу, аби прогулятися. Говорить, бачила інформацію про те, що у воді з фонтану знайшли бактерії, тому до фонтанів дітей не пускає. Ми прийшли, хотіли поплюхатися. Ми прийшли, спочатку хотіли поплюхатися, але старший син не захотів. І добре. Красиво, звичайно, вночі не бачила, як світиться. Але те, що поганої якості вода і діти можуть заразитися, це, звичайно, небезпечно. І я, звичайно, ніколи в житті не пущу свою дитину в цей фонтан поплескатися. Дослідження води з фонтану проводили за гроші організації «Дорожній контроль». Вартість – близько 600 гривень. На результати чекали тиждень. Мікробне число при 37 градусів. Должно бути вимоги менше 100. По факту ми бачимо 10 в п'ятій степені. Це в десятки тисяч разів воно перевищає мікробне. Ну, 100 тисяч, ну, 100 тисяч разів, да. Значить, каліформи наявність, якщо кому цікаво, може погуглити, посмотрети, що це таке. Ентерококи наявні, ну, визивають вплоть до менінгіта, плюс вони мають накопительне свойство в організмі чоловіка, дитина, і воно не одразу може проявитися в болезні, а со временем це вилізти. Олександр Дяченко каже, з початком літа у фонтанах почали плескатися діти. Вода під час купання може потрапити в очі та до роту. Чому проби вирішили взяти? По-перше, ми дізналися, що вода йде з міськводоканалу, тобто вона нібито питна. Плюс ми дізналися, яким чином йде циркуляція фонтанів. Вода набирається в баки, а потім з цих баків вона йде по колу. Діти купаються, дорослі купаються, миють взуття, воно потрапляє. Велосипеди миють, навіть бомжі тут ввечері полощуть свій одяг. А так як там немає фільтрів від бактерій, немає бактерицидних фільтрів. Там тільки від великого забруднення, щоб не забити форсунки, тому була підозра, що вся ця вода йде по колу разом з цим брудом, тому вирішили взяти аналіз. Дослідження проводили спеціалісти Миколаївського обласного лабораторного центру МОЗ України. Заступник директора центру Олександр Артамонов розповів, аналіз робили на основі нормативів питної води на прохання замовника. Нормативи для фонтанів, для води фонтанів, не існує. Але це було його бажання. Це були представники дорожнього контролю. Я попередив, що нормативів немає. Фонтан – це архітектурна споруда, яка не визначена для питної води, для споживання питної води чи купання. Фонтан підключений до комунікації Миколаївводоканалу. Директор підприємства Борис Дуденко також підтверджує, вода не питна і не призначена для вживання. Фонтан – це зворотній кругообіг, а він під'єднаний до водопроводу, міського водопроводу, і в нього подається міська водопровідна вода. Але є резервуари в фонтані, за допомогою яких фонтан циркулює. Та вода, що виходить назовні, спадає далі на фонтан і йде знову по колу. Тому та ситуація, що склалася з аналізом води з фонтану та таке інше, я рахую, що це повна дурниця, тому що вода в фонтані – це така сама, як вода в калюжі, вода в морі, вода в річці та таке інше. Це неочищена вода. Прокоментував ситуацію з водою у своєму прямому ефірі миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. З приводу ініціативи активістів, які там зробили забір води, в якихось своїх флакончиках віднесли її на перевірку, я не можу сказати про чистоту експерименту. Взагалі-то потрібно викликати службу, яка в спеціальних пробірках забере цю воду і перевірить. З іншого боку, ще раз нагадую всім вам, вода з фонтану не артезіанська. Це не мінералка і навіть не просто вода з-під крана. Це вода, яка закільцована з очищенням, тому будьте уважні, не вживайте цю воду в їжу.
Олександр Дяченко каже, вимагатимуть у місцевої влади, щоб вони встановили таблички про заборону купання у фонтані. На своїй сторінці Фейсбук я закликав мера дати коментар. Або спростувати, що це калюжа брудна, або підтвердити і як мінімум поставити заборонні знаки, що купання у фонтані заборонено, і перестати закликати городян це робити як мінімум. Але, на жаль, реакція послідувала яка? Вчора він сказав, що якщо дуже жарко, то можете вмитися. Але після результатів ми бачимо, що вмитися – це те ж саме, що вмитися в брудній калюжі. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Станом на 12 годину 24 липня на Миколаївщині зафіксовано 5 нових випадків захворювання на COVID-19. Одна людина перебуває на штучній вентиляції легень. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Найбільше цих 5 додалось у нас в місті Миколаєві. Це 3 особи. Загалом ми маємо в Миколаєві 108. Це жінки 71, 58 та 58 років. Друга жінка, якій 58, знаходиться на лікуванні в закладі охорони здоров'я. Також одна людина додалася в місті Южноукраїнську. Загалом там 145 осіб. Це жінка 60 років. І у Вітузькому районі. Загалом ми там маємо 3 особи. Це жінка 54 років. Нових летальних випадків за сьогодні не зареєстровано. Так і залишається 12 осіб. Одужало 2 людини. Це жінка з Миколаєва 37 років та чоловік з Березнегладського району 55 років. Загалом ми маємо 425 одужавших. Обстежень методом ПЛР на сьогодні проведено 97. 4 роки позбавлення волі та 2 роки заборони керування автотранспортом. Центральний районний суд Миколаєва визнав винним Максима Чернушенка у скоєнні дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої загинула 37-річна жінка. Під час засідання підсудний свою провину визнав. 26-річний чоловік компенсував родичам загиблої матеріальні та моральні збитки. Враховуючи це, а також позитивні характеристики за місцями роботи і проживання, суд звільнив Максима Чернушенка від ув'язнення з випробувальним терміном на 2 роки і постановив повернути йому автомобіль «Мерседес-Бенц», за кермом якого підсудний знаходився під час ДТП. Нагадаємо, 30 січня на вулиці Велика Морська водій автомобіля «Мерседес-Бенц» Максим Чернушенко на смерть збив жінку, яка переходила дорогу у невстановленому для цього місці. Наступного дня суд Центрального району призначив чоловіку запобіжний захід – 60 днів тримання під вартою. Після закінчення цього строку підсудний знаходився під цілодобовим домашнім арештом. У Миколаєві кіберполіцейські затримали 2 хакерів, які підозрюються у злочинах у галузі комп'ютерних систем. Загалом у різних регіонах України за правопорушення в кіберпросторі затримали 14 людей. Кіберполіцейські з Миколаєва спільно з правоохоронцями Австрії затримали 2 чоловіків, які за допомогою вірусів викрадали персональні дані громадян. 28-річний житель Миколаєва за допомогою шкідливого програмного забезпечення отримував персональні дані іноземців. Далі підозрюваний спустошував їхні електронні гаманці. Свою діяльність він анонімізував. З метою приховування слідів затриманий здійснював транзакції через криптовалютні платіжні системи. Інший підозрюваний, 23-річний миколаєвець, використовуючи шкідливе програмне забезпечення, викрадав персональні дані громадян України для подальшого зняття грошей із їхніх банківських рахунків системи інтернет-банкінгу. У ході проведених обшуків отримані беззаперечні докази їх причетності до скоєних злочинів. Сума завданих збитків становить від 90 тисяч доларів. Вилучена техніка, на якій зберігаються цифрові сліди вчинених злочинів, направлена на комп'ютерно-технічну експертизу. Дії зловмисників кваліфікуються за ознаками частини 2 статті 361 Кримінального кодексу. Це несанкціоноване втручання в роботу електронно-обчислюваних машин, автоматизованих систем, комп'ютерних мереж та мереж електрозв'язку. Санкція частини 2 передбачає позбавлення волі від 3 до 5 років. Волонтери та військові організували акцію на посту Миколаїв, аби підтримати свою колегу Віталіну Яновську. Жінка лікується від онкологічної хвороби. Доброго дня, Віталіно. Ви для нас дуже багато чого зробили. Тому я хотів вам подякувати від щирого серця, побажати наснаги і скоріше побороти вашу хворобу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Пані Віталіно, дуже приємно мати з вами знайомство. Передаємо вітання з окопів під Донецького аеропорту. Слава Україні! Боротись, шукати, знайти, ну і не здаватись. Я хочу, щоб ти мала в собі всі компоненти. Боролась, шукала, знайшла і не здавалась. Ми також боремося, не здаємося, відшукуємо, але відшукуємо сили для того, щоб боротися. Тому борись і ти, тоді переможеш. Це звернення військових з передової для Віталіни Яновської. З 2015 року вона волонтерка на посту Миколаїв, який знаходиться на міжміському автовокзалі. Жінка потребує допомоги, аби вилікувати онкологічну хворобу. Зараз є біда у нашої подруги, у нашого волонтера Віталіни Яновської. І у нас в закритому в нашому чаті довго вже обговорювалося її питання. Ми не виносили це на загал, люди там допомагали як могли. Але вона не може сама, не спроможна розрішити свої питання по здоров'ю. І наші волонтери також не можуть, умовно кажучи, відриваючи всі свої там гроші на це, все одно цього не вистачає. Тому ми вирішили зараз всі зібратися і покликати про допомогу до нашого волонтера Ліни Яновської. І дуже прошу вас всіх містян долучитися до цієї допомоги. Для відвідувачів Віталіна Яновська була психологом і медсестрою, другом і співрозмовником, розповідає волонтерка Наталя Ємельянцева. Для першої хіміотерапії жінки волонтери зібрали 20 тисяч гривень. Пару місяців тому вона лягла в лікарню з запаленням легенів і лікувалася саме від цієї хвороби. Потім вже лікар звернув увагу, що щось не те, і зробили більш детальне обстеження, і виявили в неї рак легенів. Спочатку в неї виявили третю стадію, коли вона поїхала в Київ, дообстежилась, в неї виявили четверту стадію. Тобто вона ж зараз пройшла першу хімію. Лікарі кажуть, що вона буде неефективна, тому що в неї йде мутація клітин. Ліна потребує дороговартісного лікування, яке коштує на місяць 150 тисяч гривень. Скоріше за все, це буде не менше року таке лікування. Підтримати свою подругу прийшов ветеран АТО Сергій Параскун. Чоловік познайомився з волонтеркою на цьому посту. Ми хочемо, щоб ти, Ліночка, стала сильніша після цього. І ми чекаємо тебе знову тут на посту. Тому що без твоєї світлої посмішки він буде не такий світлий, як буде з тобою. Так що бажаємо тобі щиро одужання і швидшого повернення до нас. Ольга Руда, Тетяна Макушева, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. На інформаційних сторінках учасників зовнішнього незалежного оцінювання з'явилися результати цьогорічних іспитів. 17 липня стали відомими бали з математики та фізики. 24 липня – з англійської мови, історії та біології. По Миколаївській області 5 випускників мають по 200 балів з вище зазначених предметів. Будувати обов'язково будуть мати спільну точку. Зрозуміло? От так, наприклад, раз, так? Олександр Гордос – випускник 11-го В-класу Миколаївського муніципального колегіуму імені Володимира Чайки. За результатами ЗНО з математики та фізики отримав найвищі оцінки – по 200 балів. Ділиться, єдине, що хвилювало перед іспитом, щоб дату сесії не перенесли через карантин. Карантин мені допоміг краще підготуватися з допомогою там онлайн-курсів. Ну, зараз в епоху інновацій і технологій дуже легко це зробити. Я йшов до цього результату. Звичайно, був здивований, що всі 200. Був радий. Ну, дякую вчителям за це, батькам за підтримку. Ну і важка робота завжди оцінюється. За словами вчителів, потяг до точних наук у Олександра був з малих років. Хлопець – призер всеукраїнських учнівських олімпіад з математики та фізики. До 23-го числа ми постійно займалися кожного дня, от з 10 до 11 годин. Навіть і більше там ми обговорювали всі питання, я їм скидувала завдання таким чином. Ну, Олександр, правда, готувався ж до четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з математики. Ті завдання зовсім не пов'язані з ЗНО, тому він працював, як і всі звичайні діти. Саша – ученик дуже добрий, щорічний призер олімпіад, ну, безпосередньо з фізики теж, як обласних, так і районних. Підготовка була в режимі онлайн. Тобто ми були з Сашою, ну і з остальними дітьми, у нас була своя група по підготовці до ЗНО, постійно общалися, фактично 24/7. Тобто діти задавали питання, якщо було незрозуміло. Проходили онлайн ЗНО, тобто прошлих років, розбирали, які їхні ошибки.
Засідання експертних груп при Українському центрі оцінювання якості освіти відбулися 16 липня та 23 липня. За їх результатами в Миколаєві декілька випускників мають найвищі бали з таких предметів, як математика, фізика, англійська мова та історія. Фактор карантину вплинув на процес та результати тестування випускників, говорить директор Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти Максим Кирпенко. Процедура допуску учасників і перебування на пункті тестування відбувалася чітко з дотриманням карантинних обмежень, з дезінфекцією поверхонь, дезінфекцією рук, з дотриманням маскового режиму. От всі ці речі відбувалися в пунктах тестування. Стосовно учасників, які були недопущені або за тих чи інших причин не попали на пункти тестування, невеликий, досить невеликий відсоток учасників, які, наприклад, з'явились на пункт тестування з підвищеною температурою. Ну, це десь в наймасовіші дні тестування, це було 2-3 дитини на всю область, така кількість осіб. Але в цих дітей одразу була можливість бути зареєстрованими на додаткову сесію зовнішнього залежного оцінювання. У Олександра перевірка знань завершена. Зараз готується до вступної кампанії. З вищим навчальним закладом визначився давно. Програмістом хочу стати. Потім, можливо, бізнес якийсь відкрити. Розвиватися хочу, самовдосконалюватися. Тетяна Макушева, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому випуск завершено. Гарного вечора. До зустрічі.